День вчителя в Україні, День працівників освіти відзначають у першу неділю жовтня. Професійне свято освітян уже розпочали святкувати на Коломийщині. Педагоги району зібралися у міському палаці культури «Народний дім». Тож буде хай день безхмарний, у ваше прекрасне свято. Працюєте ви немарно і можете святкувати. А ми, вихованці ваші, щоб усмішка у вас не згасла, учитися будемо краще. Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати працівників освіти Коломийщини з нагоди і в переддень їхнього професійного свята – Дня учительства. Сьогодні грамотами Департаменту освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації нагороджено педагогічних працівників, грамотами голів райдержадміністрації і грамотами управління освіти і подяками. Всього отримали нагороди 194 педагогічні працівники, а також усі педагогічні працівники Коломийщини отримали нагороду 30% до посадового окладу. До грамот департаменту, до грамот голів і до грамот управління усі нагороджені грошовими преміями. Кожен педагог сьогодні має можливість поспілкуватися із колегами. Ми сьогодні на свято запросили 25 ветеранів-освітян, які працювали в управлінні освіти, які працювали директорами навчальних закладів. Ми сьогодні запросили 15 новопризначених молодих педагогів, які вливаються у педагогічну спільноту Коломийщини. І крім того, ми запросили гурт «Гардамани» для того, щоб вони привітали їх українською піснею у переддень їхнього професійного свята. Помилки лікарів дуже швидко виявляються, тому що вони відразу видні. А помилки педагогів, то вони можуть проявитися тільки через 10-15 років і кажуть, що вони можуть бути надзвичайно важкі як для суспільства, так і для держави. Я тому хочу подякувати нашим педагогам, ветеранам, які безпосередньо і працювали, і віддали своє життя для того, щоб виховувати справді гарну українську молодь, давати їм знання, щоб вони успішно будували нашу державу. Це важка праця, але вона заслуговує великої поваги і великої шани, і ми щиро дякуємо нашим педагогам. Знаменний день для наших педагогів. І традиційно ми їх вітаємо ці осінні дні, але, напевно, найбільшим подарком для них має бути те, що все-таки прийнятий освітянський закон. Дуже приємно для вчителів те, що збільшена заробітна плата, але це тільки частинка, незначна. Основне – це, що йде реформування школи. Йде автономність школи, десь більші повноваження має директор, втрачається вплив управління освіти, департаменту освіти. Це великий позитив. Закон, якщо запрацює в повному об'ємі, це буде великий крок вперед.